77 летальних випадків від ускладнень коронавірусної інфекції за 24 години, з них 38 в Одесі. Лікарі констатують, що це найбільший добовий показник смертності від ковіду на Одещині. Минулої доби зареєстрували 2156 нових випадків інфікування. Наш регіон знову у трійці антилідерів за кількістю добових заражень, попереджає нас лише Дніпропетровська область. За даними Одеського обласного очного шпиталю інвалідів війни, місць для хворих у лікарні не вистачає. Тому медики вимушено організовують палати в коридорах. Я вам честно скажу, одной ногой я уже был в могиле. Если бы не ребята, не доктора, я... У меня была температура 39,4 постоянно, была задышка, я уже не дышать не мог, ничего. Было трудновато, конечно, но спасибо ребятам и докторам, что меня подняли. Я очень благодарен, пользуясь случаем, всем моим поклонникам, которые мне очень помогали, которые мне помогли выкарабкаться, сказать большое-большое спасибо, ребята. Если бы не вы... Мне бы не сидеть здесь, честное слово. 40% было легкие поражены, получается. И сильная температура 8 дней подряд было 39,6 постоянно. Не спадала задышка сильная. И вот в таком состоянии меня с больницы привели тут сюда уже вечером. Постоянно кидала, постоянно не мог дышать. Вообще не мог ни дойти никуда, до туалета не мог доходить. Лікарі б'ють на сполох. Більшість пацієнтів, які надходять до реанімації та стаціонарів, не вакциновані. До того ж, багато хто з них – люди з групи ризику. Самі пацієнти розповідають, на жаль, тільки після інфікування усвідомили важливість вакцинації. Ні, вже от вийду, вилічусь і одразу за вакцинацію. Просто от проявила халатність. Не повірила, мабуть. І зробила глупость. Поэтому за нее ответила. Я не вакцинировался. Очень жалею. Призываю всех вакцинироваться обязательно. Потому что это самая большая ошибка была в жизни, которая сделана. Боротьба з коронавірусом триває в усіх установах міста. Аби хоч якось поліпшити ситуацію, в одеських електромережах вирішили відмовитися від планових вимкнень електрики у будинках, де є люди на кисневих концентраторах. Поки що, за наведенням благодійного фонду «Корпорація монстрів», з графіка планових вимкнень прибрали 20 адрес, де живуть пацієнти з критично низькою сатурацією. Таким чином, волонтери намагаються запобігти смертям від нестачі кисню. Адже для кисневозалежних пацієнтів навіть 5 хвилин без концентратора можуть коштувати життя.